я не був задоволений роботою уряду Яценюка і не задоволений уряду роботи Гройсмана. Гройсмана я особисто добре знаю, тому що він мій колега, міський голова. Він був хорошим, успішним міським головою Вінниці, і я це повністю підтримую. Він був непоганим віце-прем'єром, і коли він розпочинав саміт, він розпочинав питання, зв'язані з децентралізацією, і разом з асоціацією, я тоді був першим заступником директора Асоціації міст України, ми разом починали оце питання цієї фінансової децентралізації, і цей крок, який був зроблений, він був дуже правильний, своєчасний, і він дав можливість уже в подальшому збільшити бюджети місцевих рад. Це дуже правильно і позитивно, але він зупинився. Гройсман в своєму розвитку. Він зупинився, він не пішов далі на закінчення процесу децентралізації. Ми не прийняли закон про терустрій держави, ми не провели вибори до територіальних громад, ми зробили одну третину і зупинилися. Практично він далі це не рухає. Цілий ряд інших реформ взагалі пішли неправильним шляхом, починаючи там реформа медицини, реформа, наприклад, та же теж питання, зв'язане з комунальними платежами, що є найбільше сьогодні таке проблематичне для людей. Да? Якщо ми тратимо 70 мільярдів гривень на субсидії, а 2 мільярди на енергоефективність, ми ніколи не вирішимо це питання. Тобто ми йому показуємо, де він не прав. І тому сьогодні в уряді Гройсмана є надзвичайно багато помилок, його за що критикувати. Там, де він робить правильно, ми його підтримуємо. Так, де він робить неправильно, ми йому показуємо, як треба зробити правильно.